Близько 23 години 24-річний рівнянин Максим піднявся на пішохідний міст, що у селі Біла Криниця Рівненського району, щоб зістрибнути з нього на автодорогу. Про це на гарячу лінію 102 повідомила його знайома Оксана. Чоловік був на підпитку. Це засвідчили і лікарі, які оглянули молодика після того, як він добровільно зійшов з пішохідного мосту. Хлопець пояснив, що хотів чинити суїцид, стрибнувши з мосту. А все через проблеми у родині та велике бажання воювати на сході країни. Але пройшовши комісію, лікарі йому відмовили. Одружений, є в нього півторарічний син, проте, наскільки відомо, з дружиною не проживають вони разом. Скоїти це самогубство його підштовхнули не гаразди в сім'ї, а також те, що його бажання захищати країну в зоні АТО не здійснилося, оскільки його комісували за станом здоров'я. Після розмови в райвідділі чоловіка забрав рідний брат додому.